Чи можливо переоформити пенсійні виплати без особистої присутності? З таким питанням ми звернулися до керівництва Красноармійського управління пенсійного фонду. Відповідь отримали однозначно. У жодному випадку – ні. Для того, чтобы человек обратился к нам в пенсионный фонд, ему нужно обратиться лично. Это прописано в порядке предоставления и оформления документов для назначения перерасчета пенсии согласно закону Украины об общеобязательном государственном пенсионном страховании. Никаких других вариантов передачи документов, нотариально доверенности не предусмотрены порядком. Никаких изменений по поводу предоставления документов для оформления пенсии не лично нет. Аби переоформити пенсійні виплати до заяви встановленого зразка, необхідно додати пакет відповідних документів. Ми приймаємо заявлення встановленого образця, яке було розроблено правлінням пенсійного фонду, і непосредственно іменно вот в этом случае временного, так сказати, проживання на території города, района, куда человек обращается. К этому заявлению человек должен обязательно нам предоставить оригинал паспорта, обязательно оригинал идентификационного кода и обязательно пенсионное удостоверение. И, соответственно, приложить ко всему этому ксерокопии этих же документов. Олена Лопушанська ще раз підкреслила, що всі ці документи повинна принести особисто та людина, яка переоформлює пенсію. Жодні довідки чи інші документи, навіть якщо вони нотаріально завірені, не приймаються. Треба зазначити, що з моменту, коли люди масово почали приїжджати до Красноармійська переоформлювати документи, перед управлінням пенсійного фонду великі черги. Сьогодні список пенсіонерів з різних міст Донецької та Луганської областей нараховував близько 600 чоловік. Ми запитали, чи не чув хтось про випадки шахрайства з оформленням виплат. Все чесно, по-чесно. Тобто ніхто? Ні. Все хорошо. Не было у нас такого. Может быть, еще не успели. Еще не успели. Нет. Тут никого нет, таких нет. Я вот пытался где-то, не получается. Этого нету. Я до конца пробыл, и вот все вот ушли. И я убедился, что это никак. Я вот второй день приехал, мне пришлось переночевать вот по этому адресу. Вот. Да, и вот я вот второй день вот здесь. То есть я отстаиваю добросовестно в запись. Вот следующая десятка, моя очередь. Водночас увагу нашої знімальної групи привернула жвава жінка, яка тримала список у руках та досить справно керувала чергою та ситуацією взагалі. Якщо не було хто на прикидці вчора 5 часов, все заново, пишіть жінці, все заново, не треба такого бардака. Зробіть, будь ласка, дві шеренги, от знімайте телевізор, на всю країну вам вже ж буде позорище. В управлінні пенсійного фонду повідомили, що жінка не працює в установі. Сама ж себе вона назвала добровільним помічником, який підтримує порядок. Приїхала кілька днів тому із мамою оформляти пенсію і вирішила, що без її допомоги тут не обійтися. Стверджує, що робить це абсолютно безкоштовно. Я, тут стою, я гроші за це нічого не беру. Просто допомагаю? Допомагаю, так. Причому тут не даю, я чесний чоловік. Досить цікавим виявився той факт, що люди у черзі беззаперечно слухали жінку. Більшість з них взагалі вважають, що саме їй вони зобов'язані порядком. Нормально, порядок, тому що до цього тут такий безпорядок творився, невозможно було взагалі зайти нікуди. Організують черзі, тому що таке столпотворення, коли немає людини, кожен хоче першим бути. І гроші ніхто нічого? Ні, ніхто не платить нічого. Може, і справді Наталія, користуючись добрими намірами, і допомагає пенсіонерам. Водночас хочеться ще раз попередити людей бути уважними і в жодному випадку не довіряти документи незнайомцям.